Саме влітку Гюнель зіштовхнулася з проблемою посіченого волосся. Ділиться, тепер користується лише професійною косметикою. А цьогоріч почала ходити ще на сеанси мезотерапії. Я хожу к косметологу, провожу, то есть мне проводят мезотерапию волос для укрепления, чтобы мои волосы не были ломкими и сияли красиво, все было. Вот. И хоть это и не дешево, но очень эффективно и мне нравится результат, мне нравится эффект. А ось у Бориса проблем із цим немає, бо він регулярно відвідує свого перукаря та не застосовує зайвої косметики. Регулярно підтримую гігієну, це вполне естественно, як і для всіх. Вот. І постригаюсь, хожу. У мене є мой любимый парикмахер, это женщина, которой только ей я доверяю, могу доверить свои локоны. В целом этого хватает. Не особо я признаю какие-то средства по уходу за головой. То есть, шампуньки вполне хватает. Анастасія бореться з лупою завдяки медичній косметиці, шампунь та кондиціонер. До того ж, волосся дівчина взагалі не фарбує. Каже, це може додатково нашкодити. Даже химия, по сути, краски. И если свои волосы от природы как бы есть шелковистые, как бы густые, зачем еще их переделывать, красить? Все равно это потом к старости годам все равно влияет. До речі, у Рівненській області після невдалого фарбування волосся вдома у перукаря 18-річна дівчина потрапила до опікового відділення. Як виявилося, фахівчина не мала ані досвіду роботи, ані документів, ані певної освіти. Косметологи наголошують, до вибору фахівця будь-якої б'юті-сфери слід підходити ретельно. Любая качественная услуга, она должна предоставляться в соответствующих условиях, соответствующим человеком, имеющим определенную сертификацию и образование. Поэтому неважно, к кому вы обращаетесь, будь это косметолог, будь это тот же парикмахер, да, любая сфера услуг, она требует определенного подготовки, да, к процедуре и, соответственно, определенного места для проведения этой процедуры. Аби ж не нашкодити волосю влітку, фармацевти радять брати тільки перевірені доглядові засоби. Зокрема, зволожувальні маски. Їхня вартість – до 200 гривень. Наноситься на волосы на 15 минут. Дійсно, вона відновлює повністю волос. Вона його робить більш м'яким, послушним. Сухость волос, сухость кончиків волос. Звісно, волосы перегорають від жари. Вот, поэтому единственный способ на данный момент себя защитить – это только маски увлажняющие, восстановительные, термозащитные. Спеціалісти додають, мезотерапія – одна з найкорисніших процедур за доглядом волосся влітку. Адже призупиняє надмірне випадіння, ламкість та сухість, стимулює кровопостачання, зміцнює локони і робить їх густими, блискучими та здоровими. Карина Телепіна, Артем Карабецький, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».